прыходзяцім тэлевізійным магазіну увідзіце. Як чэчу прырыхтавання за найходзяці фестываль новай рускай народнай шпіванкі «Ружова заградка». Упознаме ще з жену, хтора, як дараз жімський час хаснує за ріжні креативні ручні роботи. У прилогу з усполю привреди буде слово о козарстве у нашій державі. 21 февраля у Сербії означений день материнського язика, а пригодна програма отримана і у школах, у хторих ще настава одвива по-русски. Увідзіться і прилог з вибранковій скупштини руської матки. У магазину буде бешеді і о недавнім насильстві між младіма у руським керестуре. Тиж будемо емітувати портрет Юліана Радваня Метлара з Ускоцура. Телевізійний магазин на неділю на 20 годин.